Шлях Другетів – така назва першого тематичного веломаршруту в Ужгороді. Відкрили його в мікрорайоні Радванка-Горяни. Облаштували інформативні таблички вздовж маршруту. Проте тутешні про це нічого не знають. Гарна ідея? Думаю, що так. Що там? Думаю, що гарна. Щось треба міняти. Ну ви про це не знали? Ні. Чесно кажучи, ні. Ні. Я вроді читав, в мережах нічого такого не чув. Не буде. Що для здоров'я, це варте уваги. Стартує веломаршрут з вулиці Української, далі Дєндіші, Горянськ, аж до Горянської ротонди. Урочисто відкрили 11 квітня. Дати обрали символічно. Саме у цей день 720-та річниця їх приходу до Угорщини в Ужгороді, який зобов'язаний як місто цій родині. Пов'язаний з засновниками міста Ужгорода як міста, це графами Другетами. Він стартує по вулиці Українській в місті Ужгороді, має 7,2 кілометра, і оскільки на гербі Другетів є 7 шпаків, то відповідно 7 табличок, це 7 зупинок, щоб невелике навантаження, де можна дізнатися про історію цих безпосередньо володарів міста Ужгорода, і він закінчується біля Горянської ротонди. Це ще одна туристична атракція для ужгородців та гостей міста, родзинка якого Горянська ротонда. Незабаром на маршруті встановлять 2 велопарковки. Таким чином планують активізувати туристичний рух. Такі доступні для дітей та осіб похилого віку тематичні піші та веломаршрути планують і надалі розвивати не тільки в Ужгороді, а й загалом у краї. Пандемія змінила багато що, відповідно змінила і різновиди туризму. Треба виїжджати за межі міста, треба менший контакт, і різновиди екскурсій стають різними. Такими, що йдуть за межами міста. Небагато людей можуть виїхати, собі дозволити це по фінансовим причинам, але велосипед – це доступний вид транспорту, ну і плюс фізичне навантаження для того, щоб трошки похудати і під час посту, і, власне, собі зробити фізичне навантаження. Так один з них відкриють вже кінці квітня на честь ювілею відомого болгариста Юрія Гуци Венеліна, що народився у селі Тибава на Свалявщині, який так і називатиметься – шлях Венеліна. Його протяжність – 12 кілометрів від Сваляви до Тибави. Далі у планах – шлях Федора Факета «Ужгород-Перечин-Турі-Ремети».